Вітаю вас, мої дорогенькі. Настає такий період. До чого потрібно бути готовим, будемо дивитись. Бо настає такий період, треба підготуватися. Що це буде за період такий? Важливий. Я думаю, що це важливий такий розклад, який ми зараз будемо передивлятися і чути. Тому давайте дивитись. І так, важливий період. Так, починається саме такий період, до чого бути готовим. Ось такий період. Період, коли ви будете працювати, коли буде багато роботи, можливо, або навпаки, ви будете натхненно працювати. Тут можуть бути, тут саме робота, так? Тобто, як ви будете працювати, або заради грошей, і тільки гроші в ваших очах, або заради того, і ви так знаєте, тупо і методично знаєте, що зробив, то тоді отримаєш, зробив, то тоді отримаєш, або одразу отримав. Це буде період роботи вашої. Над чим працюєте? Можливо, ви маєте якусь домашню роботу, а можливо, ви маєте якийсь відрізок роботи десь в офісі або в бізнесі вашому. Який період настає, сюди ж іде, коли потрібно буде самостійно йти цією дорогою, або тут говорять про самостійне вирішення проблем. Це робить вас дуже серйозною такою натурою, ще серйозніше, ніж ви були. В плані сили вашої і того, що ви дійсно тепер вважаєтеся як сильною в якомусь ділі, так, сильною в якійсь справі. Це дуже хороша карта в такому випадку, тому що ви, ні до кого не звертаючись, наприклад, так, змогли самотужки зробити певний об'єм роботи і змогли досягти дійсно таких класних цукрових результатів, коли ви зможете придбати не тільки хліб, а й те, що на хліб намазується. Так, це, звичайно, як образний якийсь вираз, але все рівно це про те, що вам тепер буде більше, ніж те, що ви мали. Це і приріст в фінансовій сфері, це і приріст ваших ресурсів інших, це можуть бути зв'язки, це можуть бути якісь люди, які трапляються на вашому шляху, вони роблять вас сильнішою. Так, період. Як до нього бути готовим? Готовим, наприклад, запастися терпінням. Такий період, коли ви дійсно матимете якісь подарунки в житті, від життя. Оце що таке? Так, мені пояснення потрібно. Чому це тут? Угу. Ага, ось воно, проявилося. До вас, як до імператриці, наближається мечовий король. Він завдає вам клопоту і болю. Хоче так робити і робить. Чому тут нам показують таку гарну карту на початку? Тому що у ваших руках змінити цю ситуацію. Ви маєте шанс дійсно заборонити, впливати на ваше життя якомусь мечовому королю. Ви трішки заплутаєтеся, але я так бачу, що ви все-таки за картою імператриця знайдете вихід. Карта впала з цього положення. Знаєте, яка карта впала? Ось. Кубок. Ви серцем будете приймати рішення. Серцем. Тут видно, що до вас має претензії якийсь мечовий король. Все, він хоче, щоб ви якось по його робили, а ви не згодні. Це вам, до речі, не просто не подобається, це вам завдає якогось болю. Так, приготуйтеся, що він буде впливати на вас, але все рівно, дивіться, якою картою вас показують. Які вам які даються вам ресурси, так? Тобто це найбільший туз пентаклів, господи, найбільша розмінна монета, так, тут туз пентаклів. Одиниця. Амбіції у цього короля мечів дуже великі. Хоче вас заплутати, збити з пантелику. А хто він вам такий? Давайте подивимося. Хто він вам такий? Знаходиться далеко від вас і наодинці щось там собі думає. Буде проявлятися ваше життя. Тут
вимагати справедливості, чогось хоче від вас ця людина. Ну, будьте готові, тобто тут є. Можливо, якесь питання захоче вирішити з грошима. Так. Як вам на це все реагувати? Давайте подивимося. Угу. Дивіться, тут начебто до нього ви йдете, відвертаєтеся від нього, забираєте свого пентакля і йдете в свою сторону. Кінець, кажете, все, до побачення. Да, тут всі карти про це говорять, бачите? Відвернутися від нього, піти геть. Забрати все своє і йти. Що там своє? Ну, у вас залишиться, тут взагалі, бачите, у вас щось цінне в руках. Ви йому не дасте своє цінне. Так, я просто залишила сигніфікатори тільки і далі дивлюся, до чого потрібно бути готовою чи готовим. Який період настає, до чого підготуватися, до сплеску енергії, якийсь такий потенціал вам буде виділений. Угу. Так, а тут це в якому сенсі? Так, тут кажуть, роби кроки, коли буде виділений ресурс. Наприклад, ми всі знаємо, за успішними книжками, так, є така тенденція, коли ми якусь ідею маємо, так, ідея. Ну, ідея це, скоріш за все, не в тузі жезлів, а в тузі мечів, так? А туз жезлів каже, є ще виділена енергія на цей. То на туз мечів виділяється енергія, тобто на ідею, виділяється енергія туза жезлів. Та що ж таке? Туза жезлів. І ця енергія, вона не завжди присутня, тобто не накопичуйте її просто так, не відкладайте справу в довгий якийсь шухляду, в довгу шухляду. 72 години, так, знаєте, за успішними книжками, 72 години – це максимум, який виділяється Всесвітом, так, на збереження цього імпульсу та енергії імпульсу. Тобто це той імпульс, який дозволить вам штовхнути якийсь процес, дуже важливий процес. По справедливості вам кажуть буде, якщо ти залишиш і перегорить бажання щось робити саме в цьому напрямі, то, по суті, ну, буде оця підвисла така ситуація довго-довго, тут бачиш час. І ніколи не вийдеш на той результат, який хочеш. Але якщо ти скористаєшся цим імпульсом, не будеш його притримувати, тут по справедливості ти зробиш такий собі чудовий крок, паж жезлів. Так? Він робить крок, хоч і тут слизька підлога, або, ну, я не знаю, каток якийсь. Але дивіться, є досвід, так, це все-таки... тут знаєте що? Як це? Вопреки. Тобто, що б там не було, так? Тому що тут начебто старий місяць, так, ну, бачите, начебто енергії такі не для нового кроку, але ви все рівно, будь-що, ви робите цей крок і у вас виходить. Тобто не відкладай, якщо ти знаєш, що треба почати, і тут місяць старий, йолки-палки, треба що робити? Ну, кажуть, що починати, бо підвисне так, що ніякий місяць не допоможе. Роби перший крок. Так, що ще? До чого бути готовою? Тут можуть показувати трансформації у дорогих ваших людях. По пажам я тут сприймаю, тобто ті люди, це можуть бути і діти, і старі люди. Але так, саме так. Чому? Тому що в цій карті йдеться про тих із вашої сім'ї, хто під вашими крильцями, так, під вашою опікою. Там величезні трансформації йдуть. І причому дуже хороший напрямок. Це може бути трансформація і внутрішньої людини, так? Це може бути і зовнішня, коли людина заробляє. Або, якщо не так, то там внутрішня така сила з'являється. Бачите, з мінусу в плюс, з мінусу в плюс. Як кажуть, нічого не предвіщало, то воно все рівно вийде. П'ятірка пентаклів каже, нічого не... Начебто без ресурсу була людина, так? А тут на тобі десяточка. Так, до чого потрібно бути готовою дуже скоро.
До чого? Що тут за події будуть? Який період настає? Творчість ваша буде проявлятися. Або знайдете вчителя, або самі станете цим вчителем. Ваше слово, будуть прислухатися. Це до вас прислухаються, ну, або якщо це не ви точно, і ви ніякий не вчитель, тут не майстер, ніхто. Тут можуть говорити, що ви почуєте якесь слово, і воно вам так западе в вашу підсвідомість, і в мозок також, свідомість, так, що вам серйозно, ну як, дадуть, всесвіт дасть якісь знання, так, щодо вашої діяльності, щодо вашого таланту. До чого бути готовою? Так. До речі, щодо... Якщо ви зараз в ситуації, коли якісь блоки відчуваєте, начебто хочете зробити щось, а от не виходить, щось не дає. Тобто всесвіт каже, там, і тут стоп, почекай. Плануй поки що на майбутнє. Якщо точно ти робиш кроки, а воно щось каже, ну це вже, напевно, про якусь іншу справу, що типу блок, плануй на майбутнє, тут реально буде успіх. Також кажуть, що в якійсь безвихідній ситуації буде зміна в дуже хорошу сторону, коли ви побачите нарешті свою мрію. І трішки зможете доторкнутися до неї, а в майбутньому і отримати її. Зірка, сонце, зірка, далеке сонце, так? Так, трішки прикрию. А сонце – це вже наближена ваша мрія. Вона близько, вона так аж пече. Так. Ну, те, що вам подобається, це точно. Це дуже хороша прям викладка була. Тобто тут і зараз вам кажуть, що ви в цьому саме вашій бажанні, мрії, так? Ви маєте ці якісь перешкоди, але все це буде зруйноване. Через те, що ви бачите свою мрію, можете доторкнутися. Що ще? До чого потрібно бути готовою чи готовим? Так. А що тут іде? А тут іде, знаєте що? Коли... Щось таке, що ви згадуєте. От щось згадуєте з минулого, ви якось так робили, якийсь хитрий крок, ви згадуєте для майбутнього в своїй роботі. Ну, тут взагалі, бачите, як у нас, про що була мова спочатку, на початку. Це все-таки якась така карта більше справи, роботи, вашої діяльності, та будь-де діяльності. І тут кажуть, що щось ви, що знали в минулому, те, що десь в архівах вашого мозку, вашої пам'яті, ви згадали, і це дуже сильно повпливало на те, що ваші перші дії у вашій справі дадуть можливість як зробити більш впевненими. Тобто щось, що ви знали, ви залучаєте ці знання або практичні знання, якийсь досвід, так, ви залучаєте у ваші кроки. Ось, і вони дійсно виходять дуже вдалими. Так, що ще? До чого потрібно бути готовою чи готовим? Так, до перемоги. До перемоги. Тут хороші карти, але тут п'ятірка. От, як то кажуть, нічого начебто і не було, і ви з мінусу тут реально можете отримати перемогу. Тут коли без вкладань в бізнес може бути бізнес. Без вкладань, ну тут навіть часу, я бачу, не дуже вкладали. Тобто несерйозні вкладання можуть привести до вашої перемоги і руху вперед. Не завжди в справу потрібно вкладати на самому початку, так? Ось, тут можуть говорити про все. І про різні сфери, так? Не тільки ж бізнес. Тобто вкладатися можна. Але ви все рівно, як перемагаєте, навіть не залучаючи свої ресурси, тому що у вас начебто не виділили ні ці ресурси. Також тут можуть говорити, що якась поїздка вам вдасться безкоштовно. Так, далі. До чого потрібно бути готовою чи готовим? Оце що таке? Це якийсь наїзд, дивіться. Хтось хоче зруйнувати. Це справедливо. Це що таке? Так, поясніть. Так, щось на сім'ю. Ау.
Тут хтось бажає справедливості, якась тітка. Я не буду ображати цю людину, але вона заслуговує на це, ви знаєте, щоб образити її. Вона хоче зруйнувати вашу сім'ю, але я бачу, що ви, тут кажуть, буде все по справедливості. Вона залишиться. А у вас як? У вас ваш рід захищає вас. Так, а хто це така? Ну так, добре, ви захищені, слава Богу. Як це вона буде робити? Вона буде щось вказувати. Або вам, або вашим рідним. Бачите, як вона щось вказує, щось сварить. Тут я бачу діти. Там поруч ще якийсь чоловік. Щось вони разом нападають. Так, це скоро завершиться. О, це ваша позиція, дивіться. Це ваша позиція. Ви такий миротворець. Прийшли сказати так, всім це моє і не чіпайте. Бачите, тут хороша карта йде. І тут дивіться, яка карта йде, яка показує, що у вас сім'я захищена, тут замкнена система. Але дивіться, я кажу, це все-таки відео для багатьох тисяч так, людей, десятків, можливо, сотень тисяч, так? Тому все рівно захищайте свою сім'ю, як тільки можете. Це і молитви. Я, можливо, дам якусь молитву. Я спробую, якщо я з вами попрощаюся в цьому відео, і відео ще буде продовжуватися, можливо, я щось знайду вам. Якщо ні, то в наступному відео я точно щось зможу дати. Так, ну оце така ситуація. Тобто тут захищені в основному, але все рівно береженого Бог береже. І як мінімум це молитва, так? Так, що ще? До чого потрібно бути готовою? Так, якесь кохання чи що? Ой, весело. Вам пишуть хлопці, якщо ви жінка, вам пишуть чоловіки. Та? Ну, тобто, вам пишуть хлопці-чоловіки, а якщо ви чоловік, вам будуть писати дівчата і щось там залицятися до вас. Будь готова, тому що вони такі романтичні. Ой, там серед них є пентакливий. Ну, бачите, тут пажі, а тут, бачите, і пентакливий. З яким він настроєм до вас. Грошей давать, дивіться. Ого, з яким настроєм тут пентакливий? Тут серед всіх цих писунів, тих, хто пише вам, тут реально, ну, або пишуть, або дзвонять. Або просто знайомляться на вулиці, також може бути. Буде пентакливий. Дивіться, скільки біля нього ресурсу. 9, сам пентакливий, плюс лицар пентакливий. Це просто, ну, він, знаєте, ходить і сипить оціми грошима. Ну, теж знаєте, як кому хочеться. Є якийсь подвох. Угу. Щось там маніпулює. Він якийсь такий жорсткий. Хоча ви йому дуже сподобаєтеся. Так, я би продовжила, але трішки повернуся назад, бо я бачу, що я тут повикладала відео. Не зовсім записалося. Так, я зупинилася на тому, що тут якийсь чоловік. Тут ще багато виклала. Ну, дивіться, тут така ситуація буде, що, бачите, від нього яка енергетика. Зовсім нехороші думки, якісь можливі такі інтриги. І це не приносить вам зовсім ні користі, нічого від такого спілкування. Так, але я бачу, що тут є щось таке загадкове. Ви начебто від нього відмовляєтеся, від цього чоловіка. Так, я бачу, що ви не хочете з ним спілкуватися. Так, щось тут є таке в ньому, що вам не подобається. Ось це йшло. Ось, начебто такий він непоганий, так, вам здався, а тут потім бачите, що щось не те. Є якісь такі характеристики в нього, так, то наче вади. Хоча, дивіться, з його боку він каже, що я люблю її. Я хочу багато для неї зробити. Навіть я бачу, що він хоче, можливо, і одружитися з вами, якщо це новий. Він за вами слідкує. Тут є кохання.
Ось дивіться, тут у нас далі йдуть поради від вищих сил. Перша порада – це рухатися в будь-якому випадку, саме в цей маленький період, так, на який ми зараз дивимося. Це в кого який, так, в когось це 3 дні, в когось це там навіть до місяця. Але це пов'язане з вашою сферою діяльності, там, де ви заробляєте гроші. Там, будь ласка, не зупиняйтеся поки що. Ідіть, якщо немає роботи, то потрібно шукати, то потрібен рух, завжди рух. Не дивлячись ні на що. Ось так. І тоді ви зможете отримати те, що забажаєте. Є певні такі моменти, коли ви, здається, що не здужуєте. Але дивіться, тут що в нас? Сімка. Сімка, вона завжди говорить про те, що людина намагається всіма своїми силами захиститися. І в неї це, як напрочуд, дивно, так, виходить. Тому що начебто немає тих сил, але вони, насправді є. Тобто людям здається, що немає. А всі ваші бажання, вони мають змогу реалізуватися, просто зараз не все вам відомо, як звичайно. Не все вам відомо. А взагалі ви рухаєтеся до стабільності, і це приносить вам спокійне сприйняття самого цього руху. Так. Ось так. На цьому буду завершувати, і дуже вдячна вам за присутність тут, за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Безмежно дякую тим людям, які це роблять, тому що я дійсно їх бачу. Монобанк або Revolut присилають сповіщення, так, і я кажу завжди, що нехай цій людині буде в рази більше. І так і буде, мої хороші. До побачення, па-па.